Дуже багато гинуть військових різної орієнтації. Це потрібно, тому що по-іншому вже неможливо. Вони зараз захищають, і у всіх повинні бути рівні права. Це просто повинно відбутись. Як, коли, через скільки, побачимо. Але я розумію, що кожен, хто захищає ці права, навіть я дуже багато людей знаю, які звичайної орієнтації, але які підтримують, тому що люди повинні бути щасливі і мати рівні права. А тим паче зараз, під час війни, коли там вже дуже багато питань виникає, коли там друга половинка людини, кохана людина, не може ані навідатися в лікарню, а не поховати. А це все зараз на часі. От тупо, от це ідеальний час.